Нагадати про важливість щеплень. Цього року з 21 по 27 квітня відзначають Всесвітній тиждень імунізації. Він спрямований на просування вакцинації як ключового інструменту профілактики захворювань і збереження життів. В Україні календар профілактичних щеплень передбачає вакцинацію проти 10 захворювань. Це є гепатит Б, туберкульоз, кашлюк, дифтерія, правець, поліоміеліт, гемофільна інфекція, кір, краснуха, паротит. Що стосується цих 10 щеплень, які є в календарі щеплення, держава ними повністю забезпечує. Тобто людина безкоштовно приходить в поліклініку, де є їхній сімейний лікар, і в кабінеті щеплень отримує вакцинацію. Перше щеплення проти гепатиту Б немовля має отримати у перші 12 годин свого життя. Далі повинен отримати щеплення від туберкульозу. Зразу хочу зауважити, що щеплення проти туберкульозу в більшості країн не проводять, так? Але оскільки в Україні ситуація з туберкульозом дещо відрізняється, тому для нашої країни показані ці щеплення. Далі наступне – це є 2-4-6 місяців, це є щеплення проти дифтерії, правцю, кашлюку, йде повторні щеплення проти гепатиту Б, гемофільна інфекція і поліоміеліт. Далі має щеплення в рік, це є кір, краснуха, паротит, і далі вже ми робимо ревакцинацію, тобто в півтора місяці отримує щеплення в 6 років і в 16. Щеплення від дифтерії та правця дорослі повинні поновлювати кожні 10 років. Якщо це згідно календаря, останній раз це було в 16 років в дитинстві, далі 26, 36 і так далі. Хочу наголосити, якщо хтось з певних причин не отримав щеплення 26 чи 36, не потрібно чекати віку кратного 6, потрібно вакцинуватися, якщо пройшло більше 10 років. Також є рекомендовані щеплення, що не входять в обов'язковий перелік, але можуть захистити від небезпечних хвороб. Зокрема, йдеться про імунізацію від коронавірусу, грипу та інших захворювань. Наприклад, пневмококова інфекція ще до початку ковіду планувалося, що вона буде 11-та, яка війде в календар щеплення, але спочатку ковід, потім повномасштабна війна, і розуміємо, що трошки цей момент відтягується. Сподіваємося, з року на рік, що вона буде внесена в календар щеплення. На сьогоднішній день вона є рекомендована. Це є пневмококова інфекція, також є менінгококова інфекція, вітряна віспа, гепатит А, кліщовий енцефаліт. Це такі основні захворювання, проти яких людина також може вакцинуватися. За словами медика, через війну в Україні знизився рівень імунізації, тож нині лікарі намагаються наздогнати вакцинальну кампанію. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».